Керівництво обласного управління Держгеокадастру потрапило в опалу губернатора Максима Степанова. Претензії стосуються різних підходів при виділенні земельних ділянок громадянам. Зокрема, в селі Маяки в одних мешканців Держгеокадастр вимагав погодження із сільрадою, а в інших – ні. Мені просто цікаво, ви з одних з мешканців села вимагаєте погодження сільської ради, вони вам його несуть, а з іншого не вимагаєте. Вимагаємо з усіх. З червня 2017 року під кожним наказом головного управління є лист сільської ради щодо погодження виділення земельної ділянки саме цьому громадянину. От дивіться, так сталося, що інформація, яка надана Маяківською сільською радою, я їй довіряю, що вони кажуть, що вони не давали відповідне погодження. А те, що ви кажете, я не вірю жодному слову. Ви по іншому принципу все це робите. Відповідь перед губернатором тримав заступник начальника управління, бо начальник Марина Савченко відсторонена від своєї посади. Максим Степанов пообіцяв зібрати всі схожі випадки в інших населених пунктах області та направити звернення в прокуратуру щодо діяльності керівництва регіонального Держгеокадастру. Минулого тижня від своєї посади був відсторонений голова Українського Держгеокадастру Олег Цвях. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман звинуватив його в зловживанні службовим становищем. Это как принято говорят, хаспись.